Всім привіт! Вітаю вас на каналі Домки. І сьогодні ми з вами розглянемо скраб для шкіри голови від бренду Top Beauty з протеїнами пшениці, мигдалю та миндалю. Такий скраб-пілінг ідеально підходить для тих, хто бореться з лупою, тому що він стимулює кровообіг для активації росту волосся і відновлює гідроліпідний баланс. Такий скраб стане незамінним для дівчат, які зіткнулися з проблемою випадіння волосся, ламкістю або повільним зростанням. Потріблені кісточки абрикоса покращують кровообіг і зміцнюють цибулини, запобігаючи випадінню волосся. У складі є кератин, він утримує вологу і глибоко проникає в структуру кожного волоса і наповнює його. Ну а ментолове масло приємно охолоджує шкіру і запобігає виникненню лупи та свербежу, зміцнює, розгладжує волосся і надає їм неймовірного блиску і об'єму. Спосіб застосування дуже легкий. Нанесіть скраб на вологе волосся, масажуйте шкіру голови і ретельно змийте великою кількістю теплої води. Об'єм скрабу дуже зручний – 250 мл, підходить для всіх типів волосся, призначений для очищення і класифікація косметики натуральна. Тому, якщо тобі сподобався цей засіб, переходь на сайт і замовляй.